Давайте почуємо, що пропагандисти говорять про тих людей, які опинилися у скрутній ситуації, і за кого вони взагалі. Напомню, что сейчас за пределами исторических территорий своих проживают порядка 6 миллионов, как в иностранных источниках пишут, находящихся в диаспоре палестинцев. На самом деле это беженцы. Да? 6 миллионов беженцев находятся, которые вообще-то должны были жить на территории Израиля, если что. Так, на всякий случай напоминаю, что беженцы просто не берутся тоже откуда-то. Да? На территории Палестины. Ну, на территории Палестины, разумеется. Они должны были жить. Должны были жить там. На территории государства Палестины, которое признали более 130 стран. Ну, вот Израиль не признал только. А партия Ликуд, опять же, которой принадлежит Нетаньяху, говорит о том, что никакого палестинского государства быть не должно. А Иерусалим должен быть единой неделимой столицей государства Израиля. Они должны послушать выступление 2009 года своего лидера, который сказал, что единственный возможный вариант урегулирования – это двугосударственное урегулирование. А теперь Байден говорит в четком соответствии с идеологией Ликуда о том, что речь об этом не идет. Ну, ось так от вони лицемірно продовжують якось вказувати на історичні слова історичних персон, правителів різних держав, намагаючись їм дотнути за їхню брехню. Ми розуміємо, що Російська Федерація – це держава, яка щодня продукує терабайти просто, не мегабайти, не кілобайти, а саме терабайти пропаганди, неправдивої інформації. І, звісно ж, за це все платить кожен росіянин зі своєї кишені, оскільки податки йдуть в першу чергу саме на пропаганду, саме на кулі, які летять в бік України, саме на снаряди, які летять в бік України. І, звісно ж, дуже так іронічно, саркастично виглядає, коли бачиш і чуєш, як росіяни вказують на якусь незрозумілість у стосунках, у відносинах двох територіальних угруповань. Так саме Ізраїль, саме держава Ізраїль та її відросточок сектор Гази. Звісно ж, це дуже така слизька тема, однак завжди дуже зручно і, мені здається, доречно проводити паралелі поміж тим конфліктом, який зараз є в Ізраїлі, і поміж тим, який є у нас в Україні із Російською Федерацією. Уже протягом 9 років продовжується велика повномасштабна російсько-українська війна. Про це ми постійно говоримо у етері «Апостроф ТВ». І коли вони говорять, що начебто раніше колишній президент Ізраїля говорив про те, що ні, потрібно дві держави і ніякої анексії або окупації не буде, хочеться нагадати їм, і аби вони згадали слова їхнього Путіна, який у владі, до речі, з 2000 року, тобто 23 роки уже на своєму престолі оцей от цар-батюшка Владимир Путін, так? І він, до речі, був одним з тих людей, одним з тих диктаторів, які постійно до цієї великої війни просували наративи у стилі «Ні, Україна – суверенна держава, Крим – це Україна, Донбас – це Україна» і так далі. Потім ми знаємо події 2014 року, щось у нього там в голові змінилося, шарики, загайки, як то кажуть, закотили, і розпочалася ця війна. Однак, ми ні в якому разі не пов'язуємо цю війну лише з одним самим Путіним, оскільки ми розуміємо, що колективний Путін кількістю у 140 мільйонів росіян також одноголосно, майже одноголосно, ухвалив рішення, аби захопити усю повністю територію нашої держави України, а можливо, у майбутньому і території нашої західної сусідки Польщі, Балтійських країн і країн Балтії, перепрошую, і загалом європейських усіх держав. Ми знаємо і чуємо постійно про їхні слова і погрози розбомбити Вашингтон і так далі. Інше питання, що у них це, звісно ж, ніколи не вийде. Та все ж, те, що говорять вони, можна перевертати на 180 градусів, віддзеркалювати і тоді побачити, що вони абсолютно такі, про що говорять. Про що говорить Соловйов, це також постійно одне задоволення. Дивитися, вже є у мене такий фетиш, відстежувати усю пропаганду ворога. І постійно за роботою дивлюся і відстежую, що оця істота говорить, ось цей дідуган. Так ось, він також не лишився осторонь ось цього конфлікту у Ізраїлі і заявив про те, що готовий був би навіть воювати за Ізраїль. Але є один нюанс, який почуємо зараз. Я давав інтерв'ю до цієї молодіжної єврейської газети, я сказав, що якби в Ізраїлі почалась війна, то як єврей, я би поїхав туди захищати мій народ. Я вам больше скажу, мне 60 лет, но если бы сейчас Россия не участвовала в СВО, то я бы отправился в Израиль. Я бы отправился в Израиль, потому что евреи со всего мира едут туда защищать свой народ после той ужасающей трагедии, которая произошла. Правда, тогда
был посол Израиля, Аркадий. И он мне говорит: Володя, не обижайтесь, но вы старый. В этом возрасте, а это было столько лет назад, в этом возрасте израильской армии вы точно не нужны. Ну, я скажу, скільки років тому це було. Це було 19 років тому, у 2004 році. Тоді Соловйову був 41 рік, і він був абсолютно здатний нести військову службу у армії Ізраїлю. Інше питання – це питання правдивості слів Соловйова, оскільки вже звикли розуміти, що абсолютно все, що говорить ця істота, це абсолютна брехня. Коли він говорить, що він душу і тіло, як то кажуть, готовий покласти за свою Російську Федерацію, ми згадуємо, що у нього є маєтки у Коми. Віталії. Ми знаємо, що його син десь відпочиває у Сполучених Штатах Америки. Ми розуміємо, що він надбагата людина, яка у разі чого першою, як щур із тонучого корабля, просто покине свою недодержаву. І він, як один із спонсорів цієї великої війни, як один із пропагандистів топ-рівня у Російській Федерації, абсолютно точно повинен сидіти поряд із Путіним на лавці підсудних у Гаазі. Це моя особиста думка. Якщо не згодні із нею, обов'язково пишіть свої думки у коментарях. Якщо згодні, можете написати: Павло Молодець, я з тобою, лишаю лайк.